Привіт, народ! З вами Бобрик Вог ТВ. Сьогодні у нас футбольні челенджі. Да, ми довго не знімали відоси на Ютуб, але сьогодні вирішили зняти. Хочемо вертатися, новий режим поставимо. Сьогодні ми позвали гостей. Перший у нас гость – це Влад КР ТВ. Да, Влад Серповський. Ми його канал, ссылку на канал ставимо в описанні. І следующий гость – це Артем Краковський. Брат Влада, і сьогодні ми будемо змагатися в челенджах. Перший челендж буде футбольний провір вратаря. Буде кожному вратарю наноситися по 3 удари від кожного гравця. Який вратар набирає саме менше пропущених голів, той виконує наказання програвшим вратарям. Потім ми після того ще пограємо виходи один на один. І після цього ще в кінці зіграємо панна челендж. Ми начертимо на асфальті зону і будемо грати. А так то приємного просмотру. Коротше, ми будемо ставати на ворота по старшинству від старшого до меншого. І так же саме очередь буде, хто перший б'є, теж від самого старшого до самого нижчого. Так то приступаємо. Перші три удари б'є. Да, а тоді слідуючий я. А тоді я. Давай. Оце прям було жорстко, нормальний удар. Це вообще прям. Ну Витёк, блин, тащи, він ще жорстко. А, вратар, машина. Махина? Оце у вратаря треба набрати на следующий удар. Давай. Ладно, нормально. Ну перший удар був лучше, 100%. Да. А не, кстати, не очень жарко, трошки солнце. Так. Давай. Ленки уже что-то все не слышит. Да. Последний удар. Давай, мы все. Да. Последний удар. Так, ну что, я следующий. Итак, я первый был. Три удара. Этих три удара Витя словил. Так что я ни одно не пропустил. Следующий удар бьет Влад. Так, перший удар. Хороший. Там підстанку було. Ну, Вітя тащить, це 100%. От я чувствую, я буду пропускати місце. Ну, тут такі машини. Вітя відбив два моїх удари. Переніс на кутовий, це хороший удар. Тебе удари в основному в штангу летять з такого. Під штангу. Останній удар Влади. Другого кругу Вітьок теж не пропустив ні одного гола. Поки що він не пропустив ні одного гола. І так, третій круг б'є Артем. А Вітя буде об'ємний. Да. Ми ще там зіграємо пану. А ну, дайте м'яч. О, трикутник. Хоч тренировка поспів. Да. Последний удар. Давай. Не, ну це було без гринки. Так. Вітя із своєї очереді не пропустив ні одного гола. Це хороша тоді конкуренція. Якщо хтось далі теж ні одного гола не пропустив, то тоді вже може будемо вирішати на камінь, ножиці, бумага, хто буде виконувати наказання для других. Да. А так, переносився на другий круг, там де стою на ворота я. Вася вже став на ворота і Вітя б'є свої три удари. Давай, Вітя. Тоді ти, я тобі. О, вже Вася пропустив перший. О, блін. Перший удар і наш Вітя забив мене з першого разу. Так, ну Вітя поки не зможе тому. Ну Вася вже у часі на виліт. Ну давай, Вітьок, другий удар.
було в 9-му. Ну, Вася вже пропустив два удари середньо. Ну, Вітьок же ж. Та чуєш, блін, там красивий удар. Ну давай. О, Вася відбив третій удар. Так. Не завжди везе. Тепер Влад б'є свої три удари. Там даже не знаю, чи був. Там не був. Там лінія. Це, мабуть, був би самий красивий гол. О! Пройшов все-таки один гол. Ну, ви поняли. Вася чуть не забив дев'ятку. Вася теж пропускає в цьому кругу два гола. Так, і все захилі б'є Артем. Ну, прямо вже тут об землю. На, тут лучше, я не зря я все-таки одягав кросовки. І другий теж в землю. Це вже третій. А, так. Це третій. Так, ну, Вася пропустив всіх трьох полів чотири удари. Тобто Вася вже претендент на виліт. Ну, це старе місце поки. Ну, ми переходимо до следующого круга. Следующий круг стоїть на воротах Влад. І це. Перший б'є Вітьок. Так, тепер на воротах стоїть Влад. Перший круг б'є Вітьок. Говори, Влад, бо я проіграв. Все. Окей, толкаю. О, ні! Може, що ти проіграв? Не зайшов. Піддаватися не ця. Я знаю. А тебе проверку на горі. Я кажу, хоч я не брати, а чорту не буду. Фразу я на кія, вратарі. Стоп, а ну давай. Проверим. Якщо я сніму, блядь. Шнурки, вдався. Цей круг в мене плохо получився. Перший круг Влад не пропустив ні одного гола, якщо не ошибаюсь. Да. І следующий круг б'ю я. Вітя претендент, серйозно. Ліво ти другого, ліво тепер. О! Вовчі ні? Ні, то не було. Дуже близько. Другий круг, Влад теж не пропускає.
від дев'ятки. Тут без шансів. А, там ще є таке. Хоча б один. Але, блін, якщо Влад виграє, ну, як ні одного гола не пропусте, то якщо, то це він тоді з військом знає така мінуці вимога, а якщо Влад виграє, то нам хоча так буде больніше. Ведь як зараз у нас все. Так, пацани, все. Останній відео. Давай. Походу бувати мій конкурент. І тепер буде стати на воротах Артем. Перший б'є Вітя. Влад тепер стає конкурентом для Віті. Бере второе місце, я перелітаю одразу на третє. І тепер Вітяк б'є Артему. А серце стукає, як ти? Ну, звісно, стукає Вітяк. Сейв на студію. Похлопаємо. Це Свідьку не везе оці круги. Взагалі. Коли він бив мені і Артему, він не забиває покамість. Ну що, я надіюсь, хоч я один затолкаю. Ну давай. Я надіюсь, що Артему можна затолкати пару голів, щоб я хоча б на третій. О, все-таки Вітяк один пробив, Артем не встиг раз. Перший круг пропустив один гол. Да, Артем пропустив тільки один гол. Следующий круг исполняю я. Промахнувся, ну було. Задумка хороша. Да, вообще. Если б чуть-чуть пробился, так забил жесткий гол. А я капец. Давай, Вася, останній удар. Останній? Да. Останній. Да. Один відбив. Ще один. Де? Два. Мені показалося, що три. Що за три? Я перший удар, він запаковував. Ну я щось, я не знаю, вроді є три, і вроді. Тільки два. Давай. Май штуки серця. Удар! Що? О, Бог, блін! Опять стану нульбек! Що я з цими штангами роблю? Тебе дев'ятка прям гарна. Якщо я сьогодні пробив дев'ятку, ребят, це вже мало вероятності. Один і той же самий вугол. Пробуй верху. Я з ним буду грати зараз на Камса 3, хто виграє, той б'є. Пачу.
Я б'ю! Вітя, я так швидко прибігаю сюди, як я спустився на четверте місце по вратарях. Коротше, Вітя нам є... Тут головне не промазати. Кидає час. Тут було головне не промазати. А так, то перший побідитель першого тура у нас є, це Вітьок. Почав на Казані. Ну, то хоч жопа. Хоч я і на четверте місце спустився, але зато вийшов сухим із води. А слідуючий що? Слідуючий у нас виходить один на один, так же само. По три виходи кожен, і ну, такі ж самі очереди, і такий ж самий порядок. А так, то що? Погнали! У нас пішли виходи один на один. Ми вирішили, що відео буде дуже великим, якщо буде по три виходи. Тому ми робимо по два виходи. Перший я, второй Влад, третій Артем. Вітя перший на воротах. І так перший круг, погнали! Один Вася, один він забив. Слідуючий йде Влад. Що, погнали? Да, серьезно, я на воротах их стрелочек был. Здрей. Да. А я зафиксировал. А, ведь она не нужна. Давай я. Так, второй круг. Витя тоже пропускает один гол. Всего пропущено два гола. Третий круг. Артем робит два выхода. Первый выход. Перший виход ні о чому, второй виход Артема. Що, погнали? І Артема не забиває. Артем не забиває ні одного виходу, і всього Вітя пропускає тепер два виходи. Слідуючий на воротах стою я. Хоч би опять так не обпозорився. Типа мені казали, я обпозорився. Перший виход. Просто тупо. Обмотав, ну, обмотав, ну просто. Це було ізі для Вітька, мені кажеться, вообще ізі. Удар! А я дивлюся. Ху-ху! Це було за чур. Так, ну, хороший сек для начала. Я хочу йому два тобі побачити. Бану! Він витащив! Та надіжди на мене, він нормально, так нормально.
Не забіж ти своїх два. Запам'ять, піжонство завжди наказується. Случай такий, він хотів витягнути, ну не. Скільки пропускаєш? Два. Три. Три. А, три. Да, два. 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 І походу Вася мій конкурент. Що, тепер хто? Влад, ти? Да, да, Вітьок, на. Я пропустив тільки два гола, да? Так? Пропустив два гола і Вітя два гола. Зараз Влад стоїть на воротах, Вітя вихотрив. Перший. Перший. Ти ще прийняв би як Неймар, типа, на таку. Чесно, вообще. Я давно. А що, наші? Ну нічого, хоч спомни. Два. Влад тепер пропускає два гола. Вітя перші два м'яча забиває. Це було легко. Надіюсь, Вася проб'є. Вася вже вилітає. Владик вилітає на третє місце. І це ще один пропущений гол. І так, у Вітька не вийшло доіграти, ну, по срочним ділам. І того ми поки що доіграємо тоді без нього. Зараз ще Владу Артем добиває останній круг. Два виходи Владу. Це Влад пропустив 4 гола. Я і ще тепер ще б'є Артем. Потім ще Артему і підсчитується голи. Гайда, виходь. Кобра, кобра, все глаза. А хто тут положить що? Артем каже, да, включаю. Вторий виход, Артем Влад пропускає п'ятий. Давай так, я не хочу. Але тоді так. Поки це, ті голи, що забивав Вітя, вони анулюються. Того у Влада забирається 2 гола, у Влада забирається. Влад тепер пропускає тільки 3. То давайте вже на початку. Да, 4 гола пропускає Влад. Один гол пропускаю я, тому що ти один забив і Вітя один. Ну, та й Вітіні голи віднімаються, тому що ми не можемо тоді так далі грати. Тоді в мене один, у Влада 5, а Артем стає... Ой, у Влада 4. Так, 4, і Артем стає на ворота, виходи. Я перший. Влад, називання Влад і 4. Влад, а 4. Коротше, там все нечесно. Артем мене вдарив сюди, мене болить. Реально, він мене загубив, він до мене аж тут синяк не зробився. Артем, готовий О, витащив, там витащив, бо він був. Там все, я пригав. Скоримо гол. Я ж говорив, щоб вони гол. Так, я пропускаю один гол. Влад 4 і Артем пропускає з першого круга один, зараз ще Влад атакує. Не все одно. Якщо зараз Влад забиває хоча б один гол, то наказання я виконую. Хоча б один.
близько. Я відбив. А, так я відбив тоді. Тоді не відбив. Я ти, ти нічим не повліяв. Що мені так я не везе? Вже пропускає два гола. Да. І так, таблиця пропущених. Я пропустив один гол, Артем пропустив три. Я ні, чотири. Два. Він пропустив два гола, я чотири. Два, чотири. Всі пропустив. Я не сповняюся. Лажа! Промахнись. Хорошо. А це ж влади мені? Короче, сьогодні не везучу. Всім спасибо за просмотр, всім пока. Пока. Ну і на сьогодні ми відміняємо пана челендж. Це ми перенесемо якесь друге відео. Тому що відео дуже об'ємне. Дуже об'ємне. І нам не по карману. І ми... А кармани діряві! Опа! Хоч Вітька нема, сьогодні ми прощаємося без нього. Але ну, на момент монтажа він буде з нами. А так, то що? Надіюсь, вам понравилося наше відео. Ну, ставте лайки, проявляйте активність на каналі, що таки довго не знімали відоси. Думаю, вам цей відос понравиться. Так що дивіться собі з удовольствием. Не навчаємо бачити, підписуємося на канал, ставимо лайк. Да, також я оставлю ссылку в описі на інстаграм Вітю, мій, Влада. Артем, в нього є? Ноу. No. Він бомб. Його нема. Він бомб, що? І оставимо ще ссылку на канал Влада Краковського. Напоминаю, канал Влад КР ТВ. Да. Недавно в нього стукнуло 100 підписчиків, да. Так що добиваємо йому далі. До 200. Да, давайте, набираємо 200 підписчиків, йому виходить новий відос. Кстати, я шуткую. А так, то що? Всім приємного просмотру, хто подивився. А так, то що? Ми прощаємося з вами. Ну що, всім пока. Пока!